Світло, отже, безпечно. Комунальники взялися за освітлення територій шкіл та садочків міста. До цього двір ДНЗ номер 15 Гуцулочка не освітлювався взагалі. Зараз тут встановлюють майже десяток нових 30-ваттних LED-ламп. Доставляємо додаткові опори для того, щоб освітити вхід в даний дитячий садочок. Також освітлимо ззаді, там, де знаходиться дитяча площадка. Дошкільний навчальний заклад Гуцулочка розташований поміж багатоповерхівками у спальному районі, а тому світла тут обмаль. Тож, особливо у зимову пору року, батькам лячно забирати своїх дітей та повертатись додому. Оскільки ми знаходимося майже на околиці, тому ніяке таке світло з вулиць не проглядається на нашу територію. І дуже важливо освітлити цю територію, тому що особливо в темну частину доби, десь якась небезпека все-таки є. Гуцулочка працює ще з 70-х років, і до цього часу садочок не бачив капітальних ремонтів ані з надвору, ані всередині. І тільки минулого року тут встановили 33 нових вікна і 11 дверей, а з міського бюджету профінансували брукування частини території. Постійно даний садочок виграє проекти програми розвитку місцевого самоврядування. Тобто тут ми підходимо в комплексі, намагаємося десь вирішувати, може, не всі проблеми, які накопичуються, але якщо в це вкладати гроші, то рано чи пізно ми приведемо до належного стану всі дитячі садочки. За словами міського голови, до проекту освітлення території увійшло 17 франківських шкіл та садочків. На програму виділили 2 мільйони гривень. Минулого року за такою схемою зробили уже 7 закладів, на черзі ще десяток. Зараз роботи тривають у садочку номер 15 Гуцулочка та садочку номер 33 Кристалик. Якщо тут бачите, тут територія тільки освітлюється цього. Ми дуже часто освітлюємо і території, і під'їзди до території, тому що під'їзніші шляхи, тому 2 мільйони гривень виділили на цю програму. Батьки дошкільнят такими змінами лише раді. Кажуть, через погане освітлення тут навіть траплялись випадки крадіжок. Та зараз почуваються у безпеці. Тут було досить темно, небезпечно, і мамам точно було страшно забирати діток. А тепер, сподіваюся, ситуація дана буде виправлена і буде набагато краще. Освітлення двору Гуцулочки обійдеться міському бюджету у 60 тисяч гривень, а роботи планують завершити уже до Великодня. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал «Раї».